Маріуполі надзвичайна подія. Містянам порадили напитися боржомі, прийняти душ і надіти респіратори. Маріуполь оповило брунатним димом. У місті оголосили високий ступінь забрудненості повітря. Там багатократно перевищено концентрацію шкідливих викидів із місцевих заводів. Екологи прогнозують, смог триматиметься щонайменше до вечора п'ятниці, поки не зміниться вітер. А поки ж містянам радять вдягати захисний одяг, частіше приймати душ та пити багато мінеральної води. А у разі перших ознак занедужання терміново звертатися до лікарів.